Привіт! Навчаємось разом! Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушимо у веселу подорож у світ фігур. Я знаю, що вам сподобається, бо фігурки сьогодні не просто з'являться, а ще й заспівають. Чи готові? Давайте починати! Я квадрат, я рівний весь, маю кути аж 4 десь. Дім будують із таких, серед фігур я найміцніший з усіх. Я кружечок золотий, без кутів такий гладкий. М'ячик, сонце, апельсин, все, що кругле, схоже, як я один. Три кути і три сторони, я трикутник, друзі, ви погляньте. Мене легко впізнати всюди, бо з мене роблять дахи повсюди. Я овал, я довгий, гнучкий, трохи схожий на кружечок м'який. Яйце, диня, повний місяць, овал там є, дивись, уваж, уважно, друже. Я ромбик, я чарівний, мої сторони рівні всім. Мене знайдеш у кристалах, візеринках і в прикрасах. Я прямокутний, знай мене, довгі сторони у мене є. Книжка, двері, телевізор, прямокутників у світі безліч, от дивися! 5 промінців у мене є, я на небі світло несу вам усім. Зірочки горять у млі, то шукай мене уночі. Я сердечко, символ любові, дарую всім щасливі слова чудові. Якщо ти когось любиш сильно, малюй сердечко, це наймиліше. Фігурки, фігурки, нас вісім тут, кожна особлива має свій путь. Кольором квадрат і зірка, всі ми дружно, весело, команда. Ви такі молодці! Тепер ви знаєте вісім фігур. Запам'ятайте, вони навколо нас, просто треба їх помічати. А якщо хочете ще більше цікавого, обов'язково дивіться наше наступне відео. До зустрічі!